ранок 22 січня на кордоні Вінницької та Житомирської областей збираються сотні людей. Усі з патріотичною символікою, плакатами та синьо-жовтими стягами у руках. Утворивши дві окремі колони, учасники акції крокують назустріч один одному. І просто на межі областей об'єднуються у живий ланцюг. Ще пліч-опліч учасники акції взялись за руки, скандували патріотичні гасла та разом співали гімн України. Прийдуть наші воріженьки, як роса на сонці. Мета акції – об'єднати українців під національними прапорами, популяризувати ідею єдності країни та нагадати про визначні дати в історії української державності. 22 січня 1918 року, коли Центральною Радою було ухвалено 4-й універсал, та 22 січня 1919 року, коли відбулось об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в одну державу. Нема різниці, де ви живете, на Донбасі, в Криму, на Буковині, на Поліссі. Ми всі українці і цією акцією ми показуємо, що ми єднаємося. Ми не ділимо країну. Ну, надіємося, що це буде все-таки вже традицією, тому що люди дуже гарно на це відгукнулися. Бажання є, люди бачать і знають, для чого це робиться. До флешмобу, що об'єднав Вінниччину та Житомирщину, долучилось кілька сотень людей. Усі вони, попри мороз та вітер, посміхалися і міцно трималися за руки. Кажуть, нині особливо важливо показувати свою любов до України та підтримувати ідею державної єдності. Цей день важливий, мені здається, для кожного з українців. День Соборності звучить гордо. І ми думаємо, що тільки в єдності буде вільна Україна і гідне життя. Ми хочемо молодь жити в нашій країні, наша країна єдина, цілісна, і ми хочемо жити в Україні, тому що вона чудова. Це єдність, це об'єднання людей, це історія нашої України. І ми хочемо це сьогодні підчеркнути. Підтримували об'єднавчу акцію і водії, що проїжджали повз. Подібні ланцюги єдності відбулись цього дня не лише на Вінниччині, а й по всій країні – від Луганської області і до Закарпаття. У столиці українці утворили ланцюг на мосту Патона, символічно з'єднавши обидва береги Дніпра. Цьогоріч акцію підтримали і за кордоном, зокрема у Празі. Софія Бедерева, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.